Друзі, всім привіт! Ви на каналі Скажений Вербар, і у нас сьогодні цікаве дерево. Ось така верба, яку треба прибрати повністю. З нами в команді сьогодні Бодя Павук, який зараз викарабкається ось на цю вербу і буде її розбирати. Макс теж з нами, такий чувак. Ось така чудова верба. Нам її треба розібрати, подрібнити і вивезти. В принципі, верба не складна, потихеньку зараз її розберемо. Також з нами наш бобромобіль видатний. Ну і зараз ще має доїхати інші члени нашої команди. Тому вам гарного перегляду, а ми поїхали. Ну що, друзі, ось ми і закінчили цей об'єкт, вербу, і дивимося, що у нас вийшло. Все поприбирали, залишили стовбур, якісь і поприбирали, машина поїхала. Ну, а стовбур ми вже приймемо пізніше. Я взагалі роблю це таким способом, я беру маніпулятор. Я думаю, що ви вже бачили відео, як ми навантажуємо маніпулятором. Беру маніпулятор, він його утримує, ми його підрізаємо, він його ложить, потім ріжемо на частини і загружаємо. Так набагато ефективніше, тому що якщо ми зараз положимо, буде мішати жителям двору, а за одного ствола не хочеться вести, а так як у нас їх збирується за певний час досить багато, то потім ми вибираємо один день і це все вивозимо. Тому ми на сьогодні вже, напевно, все закінчили, будемо їхати додому. Вам дякуємо за перегляд. Гарного вам настрою дня. А ми і надалі будемо знімати для вас цікаві відео.